Влаштувати благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти для поранених житомирських військовослужбовців, вирішили у Житомирському національному агроекологічному університеті. Студенти, які взяли участь у благодійній акції в ботанічному саду, розповідають, усі смаколики приготували власноруч. От ми приготували для благодійної організації в АТО, от щука фарширована, тут пиріг «Слава Україні», тільки торт. Торти, от рогалики смачні дуже з варення. Бутерброди. М'ятне, ніде такого більше немає. М'ятне варення. Ми для зборів в АТО, для військових, які зараз захищають нашу країну. Ми вирішили підтримати наших земляків, нашу українську армію. Ми продаємо все саме найсмачніше, саме найякісніше і саме все саме тільки українське, тільки наше. Ціль – продати все, щоб заробити якомога більше грошей для підтримки нашої армії, щоб все продати. За словами організаторів благодійної акції, такі ярмарки проходять щорічно. Втім, цього року студенти та викладачі вирішили допомогти українській армії. Сьогодні агроекологічний університет запросив всіх мешканців міста приєднатися до акції «Героям слава». Кошти, які всі виручені, підуть на лікування важкопоранених військовослужбовців міста Житомир, які постраждали в зоні проведення антитерористичної операції. Тобто студенти сьогодні і викладачі приготували страви, букети квітів, вироби власного виробництва, вишивка. Тобто це все те, що наші студенти-викладачі вміють робити власними руками. І таким чином ми теж хочемо долучитися ще більше до підтримки нашої армії в такий спосіб. Організатори акції переконують, усі зібрані кошти будуть передані пораненим військовим безпосередньо. Сьогодні ж буде працювати комісія, кошти будуть підраховані і не будуть переходитись там на якийсь рахунок, а буде конкретно, комісія сяде, вирішить найбільш які потребують військовослужбовці, і ми будемо особисто там ліки закупляти чи ще щось. Тобто кошти повинні максимально зібратися і піти на справу. Окрім харчів, на ярмарку можна придбати сувеніри на згадку та навіть обереги.